Я не в курсах, що хтось нас захищає. Правий сектор йде своїм, народні депутати своїм йдуть, а толком кого, я не можу повісти, що є якось правий і якось неправий, бо з оружієм проти людей не можеш воювати, треба согласувати, що ввести якусь чрезвичайну ситуацію або щось таке. Таке, як чого бояться, вертольоти літають, от 4 БТР поїхали буквально по нашій вулиці, де я живу, там. Я не можу сказати, що то є правильно, тому що мають бути силові структури для того, а не кожен переодінеться в своє от, обмундірування і він вже правий. Та де? Кося твій бой? В принципі, паніки як такої нема, але люди хвилюються, звичайно. Ситуація така. Ми привикли все важка. Наш городочок такий якби курортний. Приїжджають багато туристів, ми привикли, що тут завжди тихо. А це для нас трохи незвично, якщо так сказати можна. Тут вся корумпірована міліція. Це, слава Богу, що я скоріше, як на мою думку, я би віддала перевагу правому сектору. І це каже, що вони більш відстоюють права народу. Нормальний настрій, все добре. Дуже погані, дуже бояться всі. Ой, ми тільки приїхали, ми не знаємо, чесно. Нас не було. А чи відомо вам про ці події? Так, в інтернеті читали, але... Все охороняється, все нормально, не боїмося. А як ви вважаєте, хто відстоює інтереси народу? Важко сказати, хто відстоює, тому що поки що ситуація не зрозуміла. Не зрозуміла, тому що чи це правий сектор, чи це якась інша організація, але поки що не зрозуміла. Я тільки за мир, щоб був мир і щоб наш іменно город місцевий, місто Мукачево, не заїжджали ніякі такі люди, які мають такі озброєння. Я проти цього. Ми з Києва можемо розповісти, які настрої в Києві. А от як у Києві сприймали ці новини суботи? Все тривожно. Всі слідкують, хочуть розібратися, що насправді відбувається тут. І тут, до речі, настрої різні. Хтось вважає, що з одного боку, що міліція десь перегнула палку, хтось, що хлопці.